Так, друзі, всім привіт! Маємо відрядження у Житомир, а саме підготовка та тренування штурмових собак. А це означає кусачка 2 неділі, так що має бути цікаво. Дивимося далі, поїхали! Заходи. Отлично, заходи.
А, забула, було роздіти, бля, її, що ти? Фу. Ну що, колеги, іменно так ми добуваємо цей результат. Надіюсь, вам сподобалось. Продовжуємо. Фігурант. Пиши. Держи. Дядь, сделай красиво. Базару Зира. Ну так, шановні, так я провів 2 неділі. Надіюсь, вам сподобалося. Тому пишіть, ставте лайк. До зустрічі, па-па!